З 22 серпня прикордонникам нашої держави видали спеціальні електронні пристрої з програмним забезпеченням Safe Border, який забезпечує електронну перевірку ковід-сертифікатів. За допомогою цього програмного забезпечення ми можемо перевірити дійсність іноземних сертифікатів шляхом сканування QR-коду. Інспектор під час оформлення відбиває сертифікат, паспортні документи, здійснює сканування, автоматично база на планшеті показує, чи дійсний він, скільки вакцин зроблено, коли вони зроблені і дані громадянина, кому зроблена вакцина. Інспектор звіряє, чи сходяться ці дані з власником паспорта. Якщо дійсно ця особа пропускається. Програмне забезпечення Safe Border передбачає можливість автоматизованої перевірки підроблених та недійсних сертифікатів та їх приналежності відповідній особі. Адже кожен ковід-сертифікат має унікальний електронний індикатор та QR-код. На даний час до цієї програми підключено більше 40 країн іноземних, які можуть сканувати сертифікати. Це не тільки громадяни України, в основному це іноземні сертифікати, тому що українські не мають таких QR-кодів. Іноземні сертифікати скануються, тобто в основному категорія іноземці. Але також є українці, які здійснювали вакцинацію за кордоном, також не мають іноземний сертифікат, ми їх перевіряємо. На даний час за допомогою саме цього програмного забезпечення порушень виявлено не було. Було виявлено інспектором підроблений ПЛР-тест, але це виявлено без допомоги програмного забезпечення. Якщо буде встановлено, що дійсно сертифікат є недійсний, іноземець на території України не буде пропущений. Так що і в зв'язку з тим, що іноземець при в'їзді повинен придивити сертифікат або ПЛР-тест. І також повинен мати іноземець страхування. Якщо сертифіката немає, ПЛР-тест відсутній, громадянин буде не пропущений на територію України. Та люди кажуть, що через те, що наразі багато послуг перевели у цифровізований формат, виникають певні труднощі при перетині кордону. Дія ця не працює нормально. І не знаю, якщо б у них щось було б нормально працювало, то може і це було б добре. А так поки що це не добре. В свою чергу прикордонники кажуть, що ця процедура точно не займає багато часу. Дана процедура не займає часу, буквально пару секунд на громадянина і проїжджаючим час оформлення не збільшився. Також слід зазначити, що даний планшет здійснює перевірку, але разом з тим інформація про персональні дані громадян нікуди не висвітлюється. Тільки бачить інспектор, який має право її обробляти.